Я жмурюся, заплющив очі. Всі ховайтесь, хто де хоче. Вмить розбіглась дітвора. Йти шукать мені пора. Більш не буду я чекать. Раз, два, три, іду шукать. Жабка жабку узяла за лапку. Сиди, мовчи, не плач, не кричи. Не скигли, не квач, а то будеш квач. Сів метелик на травичку і сказав таку дрібничку. Один, два, три, вийдеш ти. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Один, два, три, то жмурити будеш ти.